багато років перший бавовник відновлює розвіяти на Одещині бавовник. Я перевіряю зараз норму висіву і норму загортання на глибину, повинно воно впасти 3-4 до 5 см. От. Оце я дивлюсь, чи вологу почву, чи ні, і кількість насінин на метр. У нас, ви бачите, тут такий ландшафт. Ну, склонові землі, тут є 5, 10 і до 15% склона. Тобто вони неординарні. Але ми знаємо, що одеська земля – це в основному степова зона до Любешовського моста, вже туди далі йде лісостеп. Ця зона Одещини поділена на 6 підзон. От. І тому в степовій зоні, отут цієї місцевості, випадає 360 мм осадки в опаді всього. От. Цього недостатньо, але вони випадають локально. І буває по 50 мм, по 60, а то по 1-2. Тобто, виходить, мало продуктивної вологи. Зими немає, снігів немає сьогодні. І ми бачимо, що різко помінявся клімат у сторону потепління. І ми бачимо, що сьогодні, виходить, що ці традиційні культури – пшениця, кукуруза, соняшник – вони вже не дають нам тої продукції, яку б ми хотіли взяти. Тому ми зараз впроваджуємо сюди в систему сівозмін нетрадиційні культури – і кормові, і зернові. Сорти нам надали Німеччина, Америка, Туреччина. Наші колеги мали сорти ще передати української селекції, але, на жаль, поки немає. Це не бізнес, це є дослідження. Для чого це основне наше дослідження проводимо? Для того, щоб перевірити агротехнічні процеси вирощування бавовника, який буде вирощуватись, наприклад, в Одеській області. Культура новая, поэтому пока сложно. Мы ее никогда не выращивали и никогда и сам. Она специфическая, эта культура. И дело в том, что надо смотреть не только фенологию, морфологию, развитие растений, но и защита растений от вредителей, сорняков, ну и так далее. Поэтому мы еще будем хлопок, значит, эти сорта выращивать под пленкой. И под пленкой, и без пленки. И потом сравнивать, какие условия подходят к этой культуре.